побили там все під руїнами. Не війти, не уїхати. Все під... Нема ніде нічого їсти. 9 жовтня переселенка з Бахмута Віра Бережна відсвяткувала 81-й день народження. Минулого року до Дніпра її евакуювали волонтери «Восток-СОС». Жінка розповідає, жила в місті з онуком. Віра каже, з весни 22-го в місті не було медикаментів та лікарів, а її стан погіршувався. До того ж, розповідає жінка, регулярність обстрілів збільшувалась. Діти виїхали раніше, а ми із Сашечкою залишилися. А тоді, коли вже сильні бої, то забрали нас. Ну, жалко було. Думали, що туди-сюди кінець буде, і ми будемо вдома. А воно все далі хуже і хуже. Забрав з міста жінку евакуаційник Едуард Скорик. Розповідає, з початком повномасштабного вторгнення приєднався до місії та почав вивозити людей з інвалідністю з зони бойових дій. До грудня минулого року вони евакуювали жителів Бахмуту. Десь у грудні вже припинили туди їздити, бо було дуже гаряче і там залишалось дуже-дуже мало людей, і вони просто не хотіли евакуюватися. Дуже складно буває, коли замовляють евакуацію родичі. І по факту, коли приїжджаємо, а людина не завжди взагалі розуміє, хто ми, що ми, практично завжди нас супроводжують обстріли. У Дніпрі Віру одразу шпиталізували, каже лікар-терапевт Денис Шмукін. Жінка надійшла у тяжкому стані, і в неї був лише один документ. З легеневою недостатністю 3-го ступеню і з анемією. Тобто гемоглобін був 60, коли він повинен бути 120, це в два рази менший. В такому поважному віці було багато ще хронічних проблем. Ймовірність вижити в умовах, які склалися на той момент, зі здоров'ям і так далі, вони були, да, прогноз був не дуже. Загалом жінка провела в лікарні 9 місяців, розповідає Денис. Медики лікували гострі та хронічні хвороби. Та після 3 тижнів інтенсивної терапії стан жінки покращився. То вона лежала 3 тижні абсолютно не рухавшись, просто під кисневим концентратором. А потім отак різко, просто отак от я заходжу вранці в палату, і вона сидить. Вже ми телефонували, просили ходунки для неї. Як чудо якесь, можна сказати навіть. Навіть для нас, лікарів, то ми не очікували такий результат. З лютого цього року жінка живе в шелтері. Представниця «Восток-СОС» Ольга Владимирова розповідає, допомогли їй відновити документи та надали речі першої необхідності. Тут або її така життєлюбність спрацювала, або взагалі зірки зійшлися, щоб всі все зробили вчасно, це важливо. І от бачите, що вона зараз в гуморі, весела. Ну, питають, що надихає це робити. Ну, власне, такі історії надихають. Да? Коли кажуть, навіщо би таких стареньких, розбитих, хворих вивозити, ну, у них мало шансів вижити тут. Це є шанси, все одно. Віра Бережна каже, після завершення бойових дій хоче повернутися додому. Красивий город. Ой, роза полетіла. Ну, не дав Бог крилів. Якби мені Бозінька ти крилушки дав, я б землю покинув, а в неї послітав. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.